У світі йде дискусія, яка в першу чергу розпочалася під час президентських перегонів в Сполучених Штатах Америки щодо майбутнього НАТО. Альянс був, є і буде єдиною, найбільш ефективною системою безпеки в світі. Так, він потребує модернізації, і це природньо. Тому що для того, щоб бути сильнішим і кращим, треба видозмінюватися і відповідати сучасним реаліям і сучасним викликам. Але альтернативи Альянсу не існує. Для України як членство в Європейському Союзі, так і членство в НАТО є зовнішньополітичним і внутрішньополітичним пріоритетом. Але треба відверто говорити. Якщо хтось думає, що це дуже короткий і простий шлях, це неправда. Як і по угоді про асоціацію з Європейським Союзом, так само і по членству України в НАТО треба зробити неймовірно складні кроки. Найкоротший шлях України до НАТО – це модернізація українських збройних сил і приведення їх у повну відповідність до стандартів і критеріїв, які є в країнах-членах НАТО. Україна є практично єдиною державою серед держав Європи, яка витрачає більше 5% ВВП на фінансування армії. Причина цьому абсолютно зрозуміла. Причина цьому – це військова агресія Російської Федерації проти України. Росія незаконно анексувала Крим, Росія відправила свої війська в Донецьк і Луганськ, і саме Росія хоче перекроїти кордони Європи, які були встановлені після Другої світової війни. Я пригадую 2008 рік. Це був саміт в Бухаресті. Я тоді був спікером парламенту. Президент, спікер і навіть тодішня прем'єр підписали спільний лист до країн-членів Альянсу про те, що Україна звертається про отримання Membership Action Plan in NATO. Були тривалі дискусії. В результаті цих тривалих дискусій Україна так і не отримала план дій щодо членства в НАТО. Але що в результаті отримав світ? Світ отримав російську агресію по відношенню до Грузії. Це була відповідь Росії на ненадання Україні членського квитка на входження в Альянс. Тому моє звернення до наших західних партнерів наступне. Членство України в НАТО – це не тільки безпека України, це безпека кожної з країн-членів Альянсу. Тому що сьогодні Україна не є членом НАТО, а захищає кордони країн-членів НАТО і Європейського Союзу.